Поговоримо трішки більше про різницю препаратів у Канаді та Україні. У Канаді підхід західний, тобто доказова медицина, чіткі протоколи, сувора регуляція ліків, акцент на безпеку, взаємодії та противопоказання. Це чудово і це дуже класно, але це означає, що дуже багато препаратів, які в Україні вважаються лікарським засобом або фітопрепаратом, у Канаді або не є зареєстровані як ліки, або продається як Natural Health Product, тобто як добавка з іншим регуляторним статусом. Кожен препарат в будь-якій країні має свій DIN number. І це спеціальний індивідуальний номер, по якому можна визначити, який саме препарат ви приймаєте. Натуральні добавки дуже часто не будуть мати цього спеціального ідентифікаційного номера, тому вони не покриваються вашою страховою, адже вони просто не підлягають під цю категорію. Ще один момент. В попередньому відео я згадала таке поняття, як generic medication. І найкраще, звісно, питати такі речі через фармацевта. Але це, знову ж таки, залежить від спеціаліста або людини, на яку ви натрапите. Тому додатково можна перевірити цю інформацію через Health Canada Drug Product Database. І я прикріплю лінк в довідничку, але ви зможете побачити різні продукти, які існують на канадському ринку з тією ж самою активною речовиною. Тому, якщо ви йдете на прийом до фармацевта, лікаря або медсестринського практика, ви можете одразу прийти з списком і сказати, що вам підходить по вашій страховій. І це, мабуть, буде найпростіший варіант, бо ви найкраще знаєте, що ви приймали в Україні і що вам допомагало. Для деяких програм у вас можуть запросити список рецептурних препаратів. І найкращою людиною, до якої ви можете звернутися, це буде ваш фармацевт. Тому що саме ця людина має доступ до спеціальної електронної системи, де можна побачити всі препарати, які були вам прописані в Новій Шотландії. Те саме стосується подорожей. Якщо вам необхідно подорожувати з певним препаратом в сумці, ви можете звернутися до фармацевта, щоб він вам надав відповідну інформацію. Ще один термін, який я хотіла б внести в це відео, є Community Pharmacy Primary Care, або CPPCC. І це фармацевт-очолювальна клініка в окремих аптеках, де фармацевт працює в режимі прийому, тобто оцінює, питає, дає рішення, план. І це не на ходу біля кас. Дуже часто це вимагає запису і вимагає більше часу. З чим варто йти? Це біль у горлі, рожеве око, хвороби, які передаються сексуальним шляхом. Вони можуть навіть ввести деякі хронічні стани на рівні первинної допомоги. Тобто, наприклад, це може бути астма, легеневі захворювання або діабет. Це може бути або корекція плану, контроль симптомів, підбір оптимальних інгаляторів або режимів, які підходять саме вам. Наприклад, навчання, як саме робити певні ін'єкції чи вводити препарати. Це все робота фармацевта. Є список, де такі клініки діють, і ви знайдете їх в довідничку. Дуже мало хто знає про секретну послугу, і це Medication Review. Фармацевт робить певний такий собі огляд на ваші рецептурні ліки, безрецептурні ліки і добавки. Знаходить взаємодії, ліки, де є якісь дублювання, пояснюють, що реально працює, що зайве, часто допомагають зекономити гроші, що є немало важливим. Тому якщо ви приймаєте якийсь препарат з Канади, але також з України, саме фармацевт допоможе вам розібратися, чи варто вам приймати обидва препарати. Я вас закликаю спілкуватися з вашим лікарем про дану ситуацію. Але дуже важливо розуміти, що якщо ви шукаєте саме на цю послугу, фармацевт теж може бути гарним ресурсом. Особливо, якщо ви привезли з України пів аптечки і не впевнені, чим користуватись. В Канаді, як і в будь-якій країні, дуже важко знайти гарного спеціаліста. Але я вірю, що ви знайдете свого. Людину, якій ви можете довіряти і довести свої думки. Я була рада з вами сьогодні поспілкуватися. Залишайте свої питання та коментарі в Google формі або в текстовому блоці. А ми з вами побачимося в наступному модулі. Па-па!